Якби світ складався з абсолютно нормальних людей, то він захлинувся б не від надлишку розуму, а від сірості, кажуть американці. Тому вони створили всі умови для життя людей з особливими потребами. 22-річна Катя народилася у Тернополі в звичайній родині. Перші дні її життя стали великим випробуванням і для неї, і для її батьків. І в нас було троє дітей. Я вже була старша, мені вже майже було 40 років. Я завагітніла в четверте, але я не знала, що я вагітна. Я відчувала, що щось зі мною не в порядку. Я звернулася до лікаря. І коли я звернулася, то вона мені сказала, що я вагітна більше як 2 місяці. І тоді вона мені зразу сказала, що я ту дитинку не виношу, що буде викидиш. І щоб не було ускладнень, то краще перервати вагітність. Але я не могла того зробити, тому що вийшла я від неї, я зразу нагадала собі сон, який мені приснився ще перед тим. Я йому не придала значення. І мені приснився сон, що я народжу хвору дитину і що я її буду дуже любити. Висновки лікарів були невтішні. Каті не жити, констатували у різних лікувальних закладах. Батькам дівчинки радили готуватися до найгіршого. Вона народилась нежива. Після інтенсивної терапії визвали бригаду інтенсивної терапії, вона почала дихати. І тоді вже після того сказали, що в неї повна атонія м'язів. Вона повністю була нерухома, я її не могла на руки взяти, треба було її тісно змотати, бо ручки, ножки звисали так, як ляльки тряпчаної. На другий день вже вони більше обстежили, сказали, що в неї вада серця. Через день сказали, ще одна вада серця, що проблеми з шлунково-кишковим трактом, що вона не може їжі їсти, що вони, які давали її через зонд, то їжа вся верталася. І було, не знаю, якась так тривога, як з людської сторони була, але всередині якийсь був мир, що якось буде, знаєте, що надія є. Лікарі пропонували відмовитися від дитини, проте батьки навіть не розглядали цієї пропозиції. Всупереч обставинам вони продовжували вірити, що Катя житиме. Лікарка мені сказала, що ти лиши її, йди додому. Навіщо тобі 40 років хвору дитину? Ти маєш троє дорослих дітей, бо на той час нашому старшому сину було 18 років, як я її родила. Я, правда, не могла нічого їй сказати на то, тому що то моя дитина, і вона для мене є дорога, і я не знаю, як би я собі представляла жити, чи їсти спокійно, чи спати, і не знати, що моя дитина, чи мою дитину хтось доглядає. Ну, для мене то не було, взагалі питання не було. Але то єдине то, що вона на п'ятий день, коли вона прийшла до мене і каже, що дитина вдатувалася, захотіла жити, що стан покращився, але все рівно вона жити не буде. 2-3 дні вони казали, тоді вже не казали скільки, ну до 3 місяців, так прогнозували. Я їй сказала, що я беру дитину, я йду додому, ви мені все рівно нічого не поможете, і Бог мені допустив то переживання, і я буду з Божою допомогою виходити з того. Я сприйняв як по-людськи, бо то людина, як не як. І тривога, і біль, і розпач, і якась депресія. Ну, чисто по-людському. Але ми прийняли цю дитину, ми прийняли як від Господа, тому що ми розуміємо, що яка б дитина не була, це Господь дав. І інколи ти думаєш, чому так Господь робить. Коли Катерині виповнилося 2 роки, її родина емігрувала до Сполучених Штатів Америки. Чужа країна, мова, інші звичаї. Проте суспільство абсолютно по-іншому ставиться до людей з інвалідністю. Їх сприймають не як обмежених осіб, а як людей з підвищеними потребами. Говорив один чоловік, який приїхав до Америки з України, і він каже, що у вас дуже багато інвалідів. Але вони там все, вони просто на виду ці інваліди, розумієте? Їх виставляють, ними гордяться, їх не ховають, абсолютно. Ними гордяться, їх люблять. І не тільки батьки люблять, і всі люблять. Тому що, якщо ви зайдете в шопінг-центр чи будь-який магазин, їм посміхаються, їм особлива увага. Їх особливо люблять. У американців є така традиція. Вони сімейні фотографії або тих, кого вони люблять, тобто перші люди, які це жінка, чоловік,
діти, вони виставляють на робочому місці. І вони тим гордяться. А я мав фотографію, ми зробили фотографію наших онуків. На сходах так йдуть сходи вверх, ми їх всіх посадили. А зверху сіли дід із бабою, тобто ми сіли. І Катя з нами сіла. І всі онуки, тоді було 10, зараз їх 11. І я мав цю фотографію, і я показав менеджеру своєму. Ну я їй тільки показав, вона сказала, it's blessing, що це є благословіння. І я трошки, а в серці моєму вийшло так, що не дай Бог тобі такого благословіння. Але я тут же застидався тими словами. Вони не були висказані, але я так подумав. І я собі подумав, якщо людина, яка не знає Бога, і вона говорить, що це є благословіння, то мені ганьба тоді. Я неправильно думаю. У Сполучених Штатах Америки Катерина вивчила англійську мову, закінчила школу, освоїла гру на фортепіано, а також роботу за комп'ютером. Перемагаючи інвалідність, вона долала багато труднощів, але з кожним днем ставала більш впевненою, самодостатньою і повноцінною. For you clay my open beginning, you keep me together in my mother's form. I wish you because I am faithful and wonderful made. З інвалідністю можна впоратися тільки одним шляхом – оновленням мислення, кажуть батьки Катерини. Це щоденна наполеглива праця. Ми її нікуди не ховали. Але наш менталітет пострадянський такий, що цю дитину треба заховати, щоб її ніхто не бачив, нікому не говорити. Але ми того не робили. Ми йшли в церкву, ми йшли всюди з нею. І коли ми приїхали навіть в Америку, ми навіть чи на весілля нас запрошували, чи на якусь оказію іншу, ми сказали, що якщо з дитиною, то ми йдемо. А якщо ні, то знову весілля як по двох там, чи... а дітей не беруть. Але ми сказали, якщо з дитиною, то ми йдемо. Американське суспільство змінило нас. І коли ти приїжджаєш до школи, і коли ти бачиш Катерина, great, hi, Катерина, bye, God bless you, і директор школи приходить, обнімає, Катерина, молодець, що great, Катерина. Вона тішиться, вона щаслива. Коли ми приходимо в свою церкву, ми побачили дуже велику різницю. Дуже велика різниця. Іменно, коли американське суспільство дивишся, і наше слов'янську громаду, і дуже велика різниця. Наш менталітет ми ще не поміняли. Американське суспільство вирішило проблему соціальної адаптації дітей з інвалідністю. Відтак, школярі в інвалідних візках – звичне явище в американських загальноосвітніх навчальних закладах. В американському суспільстві 80% народжених таких дітей з особливими потребами забирають додому батьки. 20% залишають в лікарні. У нас навпаки, 20% забирають додому батьки, а 80% залишають в роддомі, в лікарні, залишають їх там. Тобто, ця проблема в них вирішена. Але на тих 20% чекає черга. На тих 20% черга стоїть, що вони не залишаються. А от в пострадянських країнах проблема залишається. Найскладніше змінити мислення людини, її менталітет. Деякі батьки здорових дітей не згодні з впровадженням інклюзивної освіти. Вони не хочуть, щоб разом з їхніми дітьми навчалися інваліди. От ми українці. А чому ми так відносимося? А де та любов? Як ми читаємо? То ж люди всі рівні, так? От і виходить наша рівність. Президент України підписав закон про інклюзивну освіту. Відтак, діти з особливими потребами мають право навчатися у звичайних школах. Однак інклюзивна освіта потребує змін у стандартах викладання уроків. А також важливим є прийняття з боку звичайних школярів, вчителів, суспільства. Такі діти з особливими потребами, вони даються Богом в особливі сім'ї. Особливі діти в особливі сім'ї.